Смілянський футбольний клуб «Діамант» продовжує плідно працювати і досягати нових вершин, повідомив тренер команд на сторінці клубу у Фейсбук. Ці вихідні для ФК «Діамант» також стали переможними. 10-12 лютого відбувався турнір у селі Карапиші, що на Київщині, серед дітей 2013-2014 років народження. Від смілянського клубу взяли участь дві команди – 2013 та 2015 років народження. Переможцями молодшої та старшої вікової категорії стали наші маленькі діаманти. Вони не програли жодного матчу, тож у фінальній грі «Діаманту-13» та «Діаманту-15» довелось між собою визначати переможця турніру. Результати виявилися такими. З рахунком 5-4 переможцями стали юні футболісти команди «Діаманту-2013». Тренер команди Дмитро Крамаренко висловлює вдячність усім, хто підтримував їх – батькам своїх вихованців, відділу молоді та спорту, спонсорам і найбільше ЗСУ. Ще одна гарна новина для шанувальників цього футбольного клубу. Тепер переглядати матчі команд ви зможете на їхній офіційній сторінці у YouTube «Футбольний клуб «Діамант».